Это вас беспокоит Евгений, начальник Димы. Диму везут в областную больницу. Я не знаю, что с ним. Я говорю, хоть живой? Живой. Слава богу, родился в рубашке, что ничего не переломано. Когда Диму привезли в больницу, Дима сказал этому начальнику, что напарник был пьяный на работе. Поступил травмованный Ірха Дмитро Євгенійович. 30 років з підприємства з виробничою травмою, закритою травмою грудної клітини, пошкодженням з двох сторін легень, двохсторонній пневмоторакс, підшкиряна імфізема. Було терміново проведено оперативне лікування, дренування плевральної порожнини. Моя була трохи необережність машиніста. Ну, так і вийшло. Трохи його, трохи моя. Не дотримались правил безпеки. І він мене трошки стиснув. Я оказався в апаркіді без сознання. Ну, я йому почав махати потихеньку, він здавав. Ніхто в гості не приходив, ні з колег, ніхто, ні начальство, ніхто. Ще триває розслідування нещасного випадку. Ніяких подробиць поки що в мене немає. До СІБН звернулась Вікторія, дружина постраждалого шахтаря Дмитра Ірхи. 3 січня на Новокостянтинівській шахті стався нещасний випадок. 30-річного працівника під час роботи придавило вагонеткою, як наслідок – реанімація та довгий курс реабілітації. Тож, аби зберегти права на компенсацію та справедливе розслідування справи, дружина постраждалого звернулась до журналістів. Жінка пригадує той жахливий ранок, коли їй зателефонували з шахти. Виктория, здравствуйте, это вас беспокоит Евгений, начальник Димы. Диму везут в областную больницу. Я не знаю, что с ним. Я говорю, хоть живой? Живой. Все. Больше этот. Я прилетела, да, он был возле него. Мой муж был на приемном покое. Постраждалий отримав травму під час роботи на лінії з вагонетками. Близько четвертої ранку його доставили в обласну лікарню. Три рентгени, томографія, оперативне втручання. Лікарі почали інтенсивну терапію. Вже в день пацієнта перевели до звичайної палати. Діму положили в реанімацію, зробили там всі маніпуляції, йому вставили в трубку в легку. У нього одна легка розорвана. Ні начальник, ні профсоюз, мені ніхто не дзвонить. Один только начальник звонит, спрашиваю, как у него здоровье, и все. Ни помощи. На данный момент медикаменты в основном все больница дает, только некоторые медикаменты я покупаю. Надо озонотерапия, еще там, это все отдельное, оно не входит в бюджет. Все врачи, все медсестры говорят, это в рубашке он родился у тебя. Завідувач торакального відділення Кіровоградської обласної лікарні Сергій Бондарчук розказує, стан постраждалого задовільний, але прогнозів не дає, бо є ризик виникнення ускладнень. Станом на зараз постраждалого виписано для подальшого амбулаторного лікування. Поступив травмований Ірха Дмитро Євгенійович, 30 років, з підприємства, з виробничою травмою. Закритою травмою грудної клітини, пошкодженням з двох сторін легень, двохсторонній пневмоторакс, підшкиряна імфізема. Було терміново проведено оперативне лікування, дренування плевральної порожнини. Справою нині займаються правоохоронці. За словами дружини шахтаря, представники поліції завітали прямо до реанімації в день отримання травми. Відібрали покази. Однак жінка каже, що через шок та біль постраждалого даних про обставини отримали мало. Тож вирішила подати заяву до поліції щодо нещасного випадку. Для цього відправилась до поліції. Згодом отримала документ, де вказано, що слідство триває. Нам речниця головного управління Нацполіції у Кіровоградській області Віталіна Бевзенко повідомила, що за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження. Обставини подій ще з'ясовують слідчі. Попередня правова кваліфікація – частина перша статті 272 Кримінального кодексу України. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.
Санкція вказаної статті передбачає покарання в вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 8 років. Обставини події з'ясовують слідчі. Я тепер переживаю, що вони мені зараз говорять, що буде производственна травма. Ну, там всі зараз сліди убираються, тому що, як мені сказали, що не повинна працювати ця лінія, а ця лінія вже вчора заработала. Веде своє розслідування і спеціальна комісія Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. З її головою Сергієм Переверзєвим ми теж поспілкувались. Чоловік каже, не може ділитись деталями, поки в справі розбираються. Тим часом лінія, на якій стався нещасний випадок, працює. Правила дозволяють. Ми її оглянули, у нас є вже ж результати огляду. Поліція приїжджала, дивилась. Все законно, все у відповідності до закону. Ми дали дружині потерпілого можливість засідати на всіх засіданнях, задавати питання. Вона повністю присутствувала, вона знає, хоч би, коли проїздить нещасний випадок, і проїздить там смертельний випадок, і тяжкий випадок, нам присилають повідомлення. Ми у відповідності до порядку розслідування, якщо приходить, що нещасний випадок признаний тяжолий, тоді Південно-Східне міжрегіональне управління іздає наказ і починає розслідування цього нещасного випадку для встановлення причин і хто винний. Тому зараз іде розслідування, тільки було два засідання з понеділка, ще два. Нам не задається 15 робочих днів. Після лікування та правильної реабілітації постраждалий з такими травмами може працювати. За умови, якщо не буде ускладнень, Дмитро Ірха працює близько року на підприємстві. Наразі чоловік дуже слабкий. Я отримав травму, трошки незабережності. Моя була трохи незабережності машиніста. Так і вийшло. Трохи його, трохи моя. Не дотримались правил безпеки. І він мене трошки, як би сказати, стиснув. Там було 14 вагонів, 2 відцепилося. Ми думали їх витягнути, але у нас не вийшло. Ну, я йому почав махати потихеньку, він здавав. А потім як газанув, може там ще попутав рульове чи що. В общем, запхав мене в опрокид туди різко. Я оказався в опрокиді без сознання. Ніхто в гості не приходив, ні з колег, ніхто, ні начальство, ніхто. Комісія тільки приїжджала, там пояснення, брала і все. Ще триває розслідування нещасного випадку. Ніяких подробиць поки що в мене немає. Наразі постраждалому виплатили усю заборгованість по заробітній платі, каже його дружина. Дякую, хоч зарплату виплатили, що хоч є за що лічити, а не брати кредити. Телефоном ми зв'язались із начальником дільниці шахти Євгеном Дев'яткою. Чоловік запевняє, побоювання потерпілих, що справу заминають, абсолютно безпідставні. Мені якби говорили об этом буквально, по-моєму, 2-3 дні назад об этом. Я перший раз услышав об этом. Ну, вообще-то вторник і среда приїжджала держпраця з комісією. І в понеділок, вівторок буде знову вона тут. Тобто нічого ніхто не збирається замазувати. Знаю, що їм виплатили заборгованість по заробітній платі. Це я знаю 100%. Вся шахта, все підприємство, воно вже давним-давно в довгах перед робітниками. Тобто це виходить, що у нього вийшла травма, і вони вирішили, так як він не застрахований, не стоїть в профсоюзі, вирішили виплатити йому заробітну плату, заборгованість. Єдиний порядок організації охорони праці в Україні визначає Закон України про охорону праці статтею 22. На роботодавця покладено обов'язок щодо розслідування нещасних випадків, професійних захворювань і аварій на виробництві.